Збір на дрон, оголошений благодійним фондом «Будуємо разом», ще триває. До аукціону долучилась Смілянська спеціалізована мистецька школа-інтернат. Їх викладач – талановита художниця Вікторія – розмалювала колишні військові атрибути. Тепер вони також стануть найціннішими лотами. А ідея була дуже проста. Знаєте, як у багатьох людей, ну, хочеться, по-перше, якогось патріотизму, а по-друге, це не тільки наш патріотизм. Людина повинна купити цю річ, яка взагалі не має ніякого стосунку до мистецтва, десь поставити і радіти, що вона є. Тобто мати такий якийсь кусочок краси в своєму будинку чи, я не знаю, в офісі і відштовхуватися, що начебто це і предмет військовий, але це перш за все красиво. Тому ідея була саме прикрасити нотка патріотизму і, скажімо так, ідейно трошечки відсунути від війни. Тому я думаю, що і вийшли такі красиві пейзажики, які, ну, самі подобаються дуже. От, я думаю, що хтось купить і буде, ну, радіти цій роботі, перш за все. І не поскупиться для наших військових. Тому що, ну, перша задача, яка ставилась, це дійсно, щоб у людини було бажання заплатити ці кошти, віддати, відірвати від серця, бо знаєте, у нас буває таке, що наче й дивишся, і хочеться, і колеться. Да? От така робота повинна бути, що у тебе не колеться, а тобі хочеться, і ти розумієш, що і у тебе залишиться щось. І благодійна справа. Буде гарна справа. Так. Пані Зоя за такими ексклюзивними лотами приїхала особисто. І, власне, хотіла подякувати авторці і загалом навчальному закладу, що відгукнулися та допомогли підрозділу її чоловіка зібрати на дрон. Так. Я дружина військового, який зараз захищає, боронить нашу країну на Херсонському, вибачте, напрямку. І я звернулася по допомогу до благодійного фонду «Будуємо разом», щоб вони допомогли зібрати на дрон для мого чоловіка. Бо всі знають, що в нас зараз війна дронів, і вони, ну, просто дуже швидко розходяться. Так. Вони коштують недешево. Самому їх купувати, то це просто не варіант. Тому я звернулася по допомогу. І в нас виникла ідея зробити благодійний аукціон, щоб, як ви казали, щоб люди не просто віддавали гроші на благодійність, щоб їм ще оставалося щось на пам'ять, щось на згадку, щоб вони от дивилися і вони розуміли, що це вони зробили внесок в нашу перемогу, і вони залишилися в них на пам'ять. Я вам дуже вдячна за такі роботи, дуже гарні, ну, роботи просто бомбезні. Дай Боже, що подобається. Дякую вам і всьому вашому колективу, вашої школи. І хочу передати вам подяку від благодійного фонду «Будуємо разом», підписану самим засновником. Дуже вам дякую. Дякую. Тримайте. Це вам. Пані Вікторія зауважила, що вся волонтерська робота їх навчального закладу колективна, бо долучаються і дорослі, і учні теж мають велике бажання бути корисними. Ви зараз знаходитесь в такому, у нас волонтерський осередок, а так як в школі не дуже багато приміщень, це кабінет трудового навчання, то ми таку невеличку кімнатку створили, де діти можуть будь-якого часу прийти, коли в них є якась хвилинка, наприклад, ну, захворів хтось з вчителів, у них є урок, вони сідають, ми самі закупляємо матеріал, і вони роблять по мірі своїх можливостей, тобто це в залежності від віку. Відповідно, ми це збираємо і відправляємо на фронт хлопцям, їм дуже це, ну, я не знаю, наскільки відгуків, коли вони кажуть, ти висовуєш там оцю лялечку десь отам, от вона зашморгана вже, але вона настільки гріє серце. Тому ця постійно робота у нас відбувається, і от такі от речі робимо, невеличкі сувеніри. Насправді ми на них заробляємо кошти, тому що в нас вже є навіть така невеличка клієнтурна база, які люди дзвонять і постійно просять, тому що це комусь висилається, на цьому теж вони потім мають якийсь зиск, тобто на якісь донати на ЗСУ йдуть і так далі. Тому така робота в нас ведеться постійно, діти вже знають про це більш старші класи в нас беруть участь, і от вони навіть прибігають і питають, а є що?
А є кому? Тому і ви потім на волонтерство ці кошти теж використовуєте. Обов'язково. Це постійно таке от накопичення якихось ресурсів, тому що є бригади, яким ми постійно допомагаємо. Вони вже знають, вони вже можуть до нас звернутися. От нещодавно до нас взагалі звернувся військовий, тільки тому, що його дитина тут в нас в школі перебуває. І він каже, я знаю, що от ви допомагаєте комусь іншому, і я якось не ризикував. Але ми зробили йому допомогу, те, що вони просили. І було дуже приємно, коли людина дуже дякувала, тому що не очікувала. Тому ми відкриті для всіх. Є можливість, ми це робимо. Насправді, серед тих, хто розуміє цінність такої прикрашеної мистецтвом колишньої зброї, такі експонати продаються за дуже високою ціною. Тож організаторки із Смілянського аукціону сподіваються, що ці лоти продадуться за хорошою ціною. А щоб ще збільшити ексклюзивність виробу, художниця нанесла свій автограф та залишила військове маркування. Тож, якщо щось вже вподобали собі, заходьте на сторінку благодійного фонду «Будуємо разом» у Фейсбуці та беріть участь у торгах.